Президент України вже відреагував. Зокрема, він надав свої коментарі в інтерв'ю французькій агенції AFP. Він відзначив, що це дасть значну перевагу Москві, зокрема, у питанні переміщення військ та артилерії. Я зацитую, що сказав президент. У нас вже було припинення вогню, але воно не дуже працює з цим ворогом. Крім того, є ризик, що буде хто буде фіксувати, що в час припинення вогню їхні сили не підійдуть до нас. Припинення вогню ж не заважає технікою заїхати ближче, а потім включити наступ. Тобто я не розумію деталі, для мене поки що це звучить як нежива історія, відзначив Володимир Зеленський. І я хочу трішки нагадати перед історією, що передує ось цьому олімпійському перемир'ю в Україні. Президент Франції Еммануель Макрон раніше заявив, що він розраховує домовитися про припинення вогню в Україні та в Газі на час літніх Олімпійських ігор. Зокрема, він відзначив, що таку можливість розглядають за рахунок сприяння партнерів і з Китаєм збирався домовитися французький лідер, зокрема Сі Цзіньпін. Напевно, що обговорювалася ця історія. Водночас Кремль також, як повідомляє The Guardian, відхилив ось цю ідею, заявивши, що помітили нібито, що Україна використовує такі ініціативи, щоб спробувати перегрупуватися та переозброїтися. Ну, насправді, неважливо, що сказав Кремль в цьому випадку, тому що ми розуміємо, що Росію слухати то собі дорожче. І дійсно, тут найголовніше – це наша позиція і наша зацікавленість ось цій історії, а її немає, тому що ми розуміємо, що те, що сказав президент України Володимир Зеленський, з цим ворогом неможливо домовитися, бо більше Росія швидше за все, вона би направду могла використати цю ситуацію для власного просування, власного наступу. Ну і тим часом наша країна активно готується до саміту за українською формулою миру. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Відзначив, що нині свою участь підтвердило вже багато країн. На цю мить відомо, що до Швейцарії приїдуть близько півсотні делегацій з різних країн світу. Саме стільки дали свою згоду на участь. Майже місяць до саміту, місяць нашої роботи. Вже зараз є згода від держав з усіх континентів на участь у саміті. Обов'язково продовжимо на всіх рівнях працювати, щоб зустріч стала результативною. Я продовжу комунікацію з лідерами, команда продовжить роботу на рівні радників з національної безпеки, а також МЗС, парламент, громадські лідери. Неформальні наші зв'язки з партнерами використовуємо також. Ну і хочеться трішки розказати про ось цей саміт за українською формулою миру, який відбудеться в Швейцарії вже 15-16 червня. Дійсно, це важливий для нас захід, тому що, як сказав Володимир Зеленський, Україна хоче отримати певні свої, власне, свою безпеку, зокрема енергетичну безпеку, включаючи з ядерною безпекою. І дійсно, як сказав президент України, всі країни, які долучилися, вони зацікавлені, аби ось це питання було вирішене. Також, звісно, що для того питання проходження українських вантажів морем без ризику для наших людей. Ну і, звісно, що безпека у прифронтових містах також є надзвичайно важливою. Обмін полоненими – це навіть питання за важливістю, яке не варто якось якимось чином обговорювати, тому що це питання одне з перших, яке стоїть на, власне, порядку денному цього саміту. І президент України раніше говорив, є така вірогідність, що дійсно до закінчення війни можуть обміняти всіх на всіх. Це, власне, також питання, яке буде обговорюватися із тими країнами, які вже зараз заявили, що вони готові долучитися до ось цього саміту. Взагалі, я нагадаю, що ідея цього саміту з'явилася ще 15 січня під час візиту до Швейцарії. Володимир Зеленський заявив, що
українська сторона разом із швейцарською розпочинають підготовку до цього глобального саміту миру на рівні саме лідерів. Та, направду, тут, знаєте, питання, чи всі лідери долучаться, тому що зараз чекаємо відповіді від китайської сторони, чи буде, зокрема, китайська делегація та Сі Цзіньпінь. Ну, як нагадав президент України Володимир Зеленський під час візиту Ентоні Блінкена до України, що дуже важливо, аби саме президент Сполучених Штатів Джо Байден був на цьому саміті. Ну і загалом ось те, що Україна хоче вирішити на цьому саміті, 10 основних пунктів – це радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення полонених та депортованих, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, повернення справедливості, виведення російських військ і припинення бойових дій, протидія екоциду, недопущення ескалації та фіксація закінчення війни. Це, знаєте, дійсно, направду, такі глобальні питання, проте всі вони зараз будуть на етапі обговорення і поступово-поступово ми будемо йти до їхньої реалізації. Те, що сказав президент України про країни, які вже долучилися до цього саміту, от давайте послухаємо. Дуже неочікувано. Об'єднання світу через інформаційну війну, іноді об'єднання світу втрачається в інформпросторі і суспільства тих чи інших держав, які впливають на рішення своїх лідерів, суспільства починають, знаєте, ну як, хитатись. І не всі підтримують, не вся частина тієї чи іншої держави підтримує, наприклад, Україну. І тоді хитання в парламентах або в конгресах. І тоді питання допомоги або ні, або частково. Це перший пункт. Об'єднання всіх на саміті миру – це впевненість своїх країн, своїх суспільств, хто на чьому боці. Для нас певність, ті, хто до нас не приїхали, це не якась там відповідь, але це, в принципі, публічна відповідь. Якщо представника твоєї держави немає, це публічна відповідь, що коли ти кажеш, що ми всі хочемо, щоб був мир, ні, ти хочеш, щоб Росія перемогла. Ну і дійсно бачимо це те, що сказав президент України, чому важливий ось цей саміт. Про що говорив Олаф Шольц, про те, що якихось конкретних рішень від цього саміту очікувати не варто, про те, навіщо українська сторона взагалі зараз робить цей саміт, як я вже сказала, для того, аби покроково дійти до реалізації тих 10 пунктів, які для нас є важливими.